Про міжнародну політику далі поговоримо із політичним експертом Антоном Кучухідзе. Він зараз на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Антоне. Доброго ранку. Отже, найближчим часом ЄС має розглянути питання статусу кандидата для України. На вашу думку, які наші перспективи? Я думаю, що наразі ми знаходимося якраз на стадії політичної боротьби щодо фіналізації та консолідації цього рішення серед європейських лідерів. Маємо деякі неоднозначні заяви від окремих держав, які говорять про те, що треба ще дуже сильно поборотись за статус кандидата. Тобто зараз три такі, знаєте, потужні заяви були в публічній площині з цього приводу. Ну, перше, давайте згадаємо, як президент Франції заявив, що для Великобританії та України може існувати якийсь окремий формат поглиблених взаємовідносин, однак деталей він не надав. По-друге, буквально вчора була заява президента України про його розмову з прем'єр-міністром Нідерландів, де він чітко зазначив, що якщо європейські лідери не бачать, не хочуть то бачити Україну в поглибленому статусі, то краще про це чітко сказати, а не говорити про багато років. І третє, паралельно те, що відбувається, і це не дарма. Згадаємо ініціативу пана Джонсона, яку фактично вдруге анонсували, це створення окремого від Європейського Союзу більш поглибленого з економічної точки зору та військової точки зору, якраз таки окремого союзу, куди можуть увійти Великобританія, Польща, Україна, держави Балтії, плюс Туреччина. Тому зараз ці всі речі, ці всі публічні заяви... Я хотів уточнити, якою може бути роль України саме у цьому союзі? Наскільки взагалі такий союз буде впливовим? Цей союз якраз таки буде, скажімо так, має потенціал бути потужним, і на відміну від Європейського Союзу, де там багато бюрократії, не зрозуміло, що буде з питанням оборони і так далі, цей союз, він є більш перспективним, і в цьому союзі якраз таки у України може бути потужна суб'єктність, яку вона фактично доводить на полі бою, доводить в протистоянні проти Російської Федерації і так далі. І цей союз може бути ще потужним, тому що Великобританія чітко зазначила, що в цей союз зможуть доєднатись держави, які якраз таки не вдоволені політикою франко-німецького альянсу, франко-німецького ядра в Європейському Союзі. А це означає певне розширення тих держав, яких я назвав. І ще щодо впливу України. Чи українці взагалі, на вашу думку, зараз чують у світі, коли президент чи наші міністри транслюють якісь посили, думки в іноземні ЗМІ? Це має ефект на рішення, які приймають парламенти держав? Однозначно. Не дарма у нас сьогодні вперше за всю історію незалежності президент України на перших полосах журналу «Тайм» і в багатьох державах з точки зору електоральної популярності він випереджає багатьох чинних лідерів тих чи інших держав. У вас переді мною був сюжет про Сполучені Штати Америки, так там його популярність сягає за 70%. Такого в політичній історії незалежної України не було, такого популярного президента. І тут треба розділити відповідь на ваше питання. Якщо ми говоримо про такі держави, як Польща, Великобританія, США, то, звісно, вони чують заяви дипломатичного корпусу, представників Міністерства оборони, Офісу президента і так далі, і нарощують постійно військову та економічну підтримку. Якщо ми говоримо про такі держави, як Франція, Німеччина та Італія або Угорщина, то вони не бажають слухати повноцінну українську позицію, тому що... зокрема, Франція та Німеччина дуже потужно зараз намагаються працювати над створенням Мінська-3,
яку фактично лобіює Російська Федерація, такого собі формату певного перемир'я, консервації ситуації і не вирішення цього питання. Тому Німеччина теж допомагає Україні. Тут я не можу там, знаєте, брехати або наклепи якісь на цю державу казати. Однак вони не є такими реактивними, такими потужними, як Британія та США, і їх дуже багато доводиться вмовляти. Хоча в той самий час, попри ці всі там лобійські історії, треба віддати належне, Північний потік-2 зупинили. От ви зараз згадали про Мінськ-3, так званий. А яка взагалі ймовірність, що це може статися, що Україну можуть змусити, приміром, до підписати подібну угоду? Я думаю, що ймовірність дуже маленька, тому що я, як би це не дивно було, ну, для наших телеглядачів, однак зрозуміло, будь-яке майбутнє політичне питання навколо України і Російської Федерації сьогодні вирішується на полі бою. Ось ситуація на полі бою буде ключовим фактором для формалізації подальших відносин. Сьогодні ми маємо ленд-ліз, сьогодні ми маємо потужну військову підтримку, ми маємо фахову армію, героїчний народ, тому скажу так, Україна буде битися до останнього, щоб не було Мінська-3. Скажіть, а якщо все-таки скептики зараз переможуть і ми не отримаємо кандидатство, то коли взагалі це можливо? Якщо не зараз, то коли? Ну, якщо бути скептичним і дивитись, скажімо так, не з проукраїнської точки зору, а, наприклад, там з французької точки зору або там нідерландської точки зору або там окремих держав Європейського Союзу, то вони говорять там про 5-10 років. Ну, вибачте мене, 5-10 років Україна чекати не може. У нас розпал війни, у нас кожен день вбивають людей, кожен день у нас руйнують інфраструктуру, державу треба відбудовувати і мати певні юридичні гарантії того, що ми маємо такий рівень партнерства, що ця відбудова може бути на рівних взаємовигідних умовах, а не на обіцянках і кредитах. Тому, якщо, знову ж таки, бути скептичним, то мова йде про 5-10 років, навіть більше. Давайте ще про шостий пакет санкцій поговоримо. Він, попри дедалі жорсткішу ситуацію на фронті, залишається на етапі узгоджені досі. Як думаєте, чи зважаться, зрештою, наші європейські партнери забити нарешті ці санкційні цвяхи? Коли взагалі можливе прийняття рішення про нафтовий ембарго? Робота йде достатньо потужна. Зараз, як я розумію, вмовляють окремі держави, в тому числі і Німеччину. Тут є принциповим показником позиція президента Єврокомісії пана Шарля Мішеля. Він сказав, що не дивлячись на всякі там внутрішні історії, не дивлячись на бажання окремих держав, де і в цій заяві він чітко зазначив Угорщину, наприклад, Європейський Союз знайде шляхи для того, щоб прийняти нафтове ембарго і тим самим почати ще більше впливати на Російську Федерацію. До цього багато західних видань говорили про те, що прийняття такого рішення остаточно може бути в розрізі якраз від 3 до 6 місяців. Тому що питання дуже принципове. Держави, в принципі, якщо навіть ми подивимося на ту ж саму Угорщину, яка, в принципі, багато разів захищала російський інтерес в європейській політиці, то навіть вони з часом змінили позицію на більш таку м'яку, коли пан Сіярто сказав, що якщо Брюссель нам гарантує енергетичну безпеку або там певну фінансову підтримку в ситуації, коли вони відмовляються від російських енергоресурсів, то вони готові. Тому я думаю, що аргументи все ж таки Брюссель знайде, тому що всі чітко розуміють. Сьогоднішня війна, вона вирішиться завдяки двом факторам на користь України, я маю на увазі. По-перше, це швидкість передачі далекобійного наступального озброєння
Чим більше, тим краще. І по-друге, це швидкість введення нафтового та газового ембарго. Тому що, за даними Bloomberg, Російська Федерація продовжує отримувати мільярди в доларах якраз таки за продаж енергоресурсів. І за даними аналітиків видає Bloomberg, в кінці року, якщо не ввести нафтове та газове ембарго, Росія може заробити більше 358 мільярдів доларів. Тому ці два фактори є принциповими, і ті держави, які заявляють про перемогу України, мають прикласти дуже багато зусиль, якраз таки, щоб окрім озброєння, окрім фінансової підтримки, ще й ввести нафтове та газове ембарго. Ну, ми навіть зараз бачимо, що сили Росії, очевидно, виснажуються, бо з боку Кремля дедалі більше чути про готовність до переговорів. А Володимир Зеленський, натомість, от у вечірньому зверненні припустив, що Росія сяде за стіл переговорів, якщо українська армія відкине ворога до позицій на 24 лютого. На вашу думку, коли, зрештою, можливі ці переговори, і чи взагалі є у них сенс? Я думаю, що переговори можливі тоді, коли Російська Федерація буде втрачати тимчасово захоплені території, ну як це було у нас, наприклад, з Північною Україною, там з Харковом і так далі. Тобто, коли ми почнемо виганяти їх потужно з півдня та сходу, то тоді вони будуть зацікавлені в тому, щоб пом'якшити результати свого програшу, і як один з факторів, тут президент дуже правильно зазначив політично, тобто що означає повернення до межі 24 лютого. Це означає, що вони нічого нового не захоплять, і буде загроза подальшого успішного наступу України на раніше захоплені території, я маю на увазі захоплені території Російської Федерації в 2014 році. І зрозуміло, щоб не втрачати все в разі якраз таки виходу української армії до межі 24 лютого, вони почнуть щось пропонувати, пом'якшувати позицію. І так далі, і так далі. Зараз, наприклад, Російська Федерація, за даними, знову ж таки, військових експертів, дуже сильно форсує наступ, настільки сильно, що в них не вистачає для такого повномасштабного наступу резервів, запасів, логістики і так далі, і паралельно вона запускає лобі. Тобто це означає, що вони зараз для себе роблять дуже вирішальні кроки, щоб за рахунок такого потужного наступу, за рахунок залякування там європейців, переконати їх, що вони сильні, і давайте ви вмовите Україну на Мінськ 3. Тому свої ми бачимо позиції на переговорах, і вибачте, на жаль, завершується наш час в ефірі. Але я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся на наступні зустрічі. Нагадаю, це був політичний експерт. Дякую. Антон Кучухін.